Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. Це посилка з нового аукціону, тут у нас банкноти. Цього продавця я вже не вперше замовляю і, як завжди, запаковано надійно. Нарешті розпакував. Зараз одягну рукавички і роздивимось банкноти. Перша банкнота у нас металізована. Це 50 доларів Тайвань, 1999 рік. Присвячена до 50-річчя Тайваню. До цієї події було випущено полімерну пам'ятну банкноту, конверт першого дня та марку. А ось ця металізована банкнота, скоріш за все, неофіційний випуск. Але вона прикольна. Потім ще таку офіційну банкноту треба буде купити. Інформації про неї в інтернеті я не знайшов. Так, далі у нас банкнота-подарунок від продавця. Дякую за подарунок, подарунки це завжди приємно. Тим паче такої банкноти в мене ще не було. Це у нас 500 угій Мавританії, 2013 рік. По курсу на той час це близько 50 гривень. В описі до відео буде посилання на продавця. Якщо будете в нього щось купувати, передайте привіт від мене. Так, далі у нас польська банкнота, 10 злотих. Це сучасна банкнота, по курсу це 102 гривні. Наступна банкнота полімерна, 5 фунтів стерлінгів. Британія, з портретом королеви Єлизавети II. Курсу це 255 гривень. До речі, вже оголошено про вихід нових банкнот Британії з портретом короля Чарльза III. Старі банкноти з королевою будуть поступово вилучатись з обігу. Скоріш за все, після цього вартість на старі банкноти зросте. На звороті банкноти зображено портрет Вінстона Черчилля. Наступна банкнота 5 дірхам, Об'єднані Арабські Емірати, 2017 рік. По курсу це близько 55 гривень. Далі у нас 50 доларів, країна Ліберія. По курсу це близько 10 гривень. Наступна банкнота теж 50 доларів, Ямайка, 2023 рік. Це полімерна пам'ятна банкнота, 60 років незалежності. Остання банкнота 1 долар, країна Бруней, 2019 рік. Теж полімерна з прозорим віконцем. По курсу це близько 30 гривень. Ось таке поповнення колекції в мене сьогодні. Напишіть в коментарях, як вам полімерні банкноти. Чи хотіли б ви, щоб наступне покоління гривень було полімерним? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.